тепер, ну потім буде трошки в іншому порядку, не тут чітко розташована. Так, значить. Атака бумерангів. Це ще один варіант дифференціальної атаки. То зараз мені якусь дошку собі структурувати. Ну добре, спочатку звідкіля це все взялося. Є такий французький криптограф Серж Вадено, і він постулює необхідність формального доведення усіх тверджень криптографії. І саме цим він займається серед іншого. І, власне, багато формальних результатів, що я вам розповідав, воно почалося з Вадено. Бо він перше сказав, що це треба формально доводити, і щось довів, а потім ну, понеслося. Ось в нього є ціла теорія, теорія декореляції так званої, про те, як обчислювати оцінки стійкості блокових шифрів до якихось методів криптоаналізу. Воно там на метриках, у якихось просторах, щось там будується, ось тут, ну, я не знаю, 2 чи 3 лекції на це піде, щоб розповісти, тому я цього зараз робити не буду. Але практичним вивідом з цієї теорії була ідея використовувати спеціальні внутрішні перетворення, так звані декореляційні модулі, які дозволяють нівелювати статистики, розподілу тих статистик, які використовуються. От, власне, десь там у 97-му чи 98-му році Вадено запропонував шифр, який одержав назву «Коконат». І він мав таку будову, значить, йшло 6 раундів схеми Фейстеля, потім бдич декореляційний модуль, потім ще 6 раундів схеми Фейстеля. І оцей бдич декореляційний модуль, він знищував імовірності диференціалів, які могли там десь якось просягти через перші 6 раундів шифрування. Ось. Ну, то, дивіться, гарний шифр, не ламається диференціальним криптоаналізом, всього 12 раундів. Ось. А схема Фейстеля. Ну, для схеми Фейстеля 12 раундів – це трішечки маловато. Ось, пройшло десь там за півроку. Девід Вагнер опублікував статтю, де показав, що ну, сама лише наявність таких декореляційних модулів від диференціальних атак воно не рятує, тому що можна робити хитро. Можна диференціали розглядати зверху, знизу, а потім десь там навколо цього модуля якийсь і інформацію вичепляти. От як він це зробив, я вам зараз розповім. Так, але треба певну кількість позначень ввести. Значить, нехай в нас наш шифр UK від X має форму. Значить, тут Е2, тут А, а тут Е1 від X. Стільки треба. Значить, тут Е1 і Е2 – це ну, підшифри, так? Ну, а це певне афінне відображення. Афінне, ключо залежне. Ну, головним є, що вона афінна. І, наприклад, якщо ми беремо його тотожнім, ну, це також добре. Але може бути щось більш таке. Причому афінний відносно ексігену відносно ключів. Ключ тут може використовувати. Ну, власне, декореляційний модуль Вадено, він там щось там у скінченних полях і якось цей X з ключем додавав. Тобто якусь маску на нього накладав. Ось. Ми будемо розглядати 4, але потім я покажу, що потрібно лише 3 бітових різниці. У нас є. Ще ми позначимо D1 і D2. Це розшифровуюче перетворення до Е1 і Е2.
нас є альфа, бета, гамма і фі. Це якісь різниці. І будемо позначати що альфа перейде у бету у шифрі Е1, цю ймовірність за П1. Ймовірність того, що бета перейде у альфа у шифрі Д1 за П2. Значить, тут малесенький уточнення. Ну, Вагнер пише, що ну, в загальному випадку ці дві ймовірності можуть не співпадати. Я вчора сидів і намагався вигадати хоч один контрприклад, як це може, коли є це об'єктивне перетворення, а де його обернене, то як може воно не співпадати. Я не зміг, але ну, нехай це залишиться на совісті Вагнера. Можливо, дійсно, якесь розшифровуюче перетворення, що не є оберненою функцією ДЕ в класичному розумінні, а щось там інше робить, ну тоді дійсно може там інше бути ймовірність. Ось. Але 99,9 випадків вони будуть співпадати. Так, і що ми ще позначимо? Ймовірність того, що гамма перейде у фі у шифрі Д2, її ми позначимо як фі. Так. Угу. Так, далі ми ще внесемо такі позначення. Бо потім в мене тут буде якийсь малюнок великий, і ці позначення я буду просто малювати, а тут таке формально. Значить, ми будемо розглядати x, і це входи різні, нам знадобиться 4. Значить, у і це результат першого шифрування, в і це результат проходження через афінну функцію, і Y, і це, звісно, шифротекст. Тобто це просто проміжні результати шифрування у цьому шифрі. Y – це фінальний шифротекст. Ось. Так, а тепер мені знадобиться... Ну, я спробую тут вміститись. Значить, зараз така тривимірна картинка буде, такий паралелепіпед. Значить, ми беремо x1 і x2 із відомою різницею альфа. Шифруємо їх. Значить, тут u1, тут v1, тут y1. І тут так само буде. u2, а, вибачте. v2. Малювання це не моя головна властивість, але так. Ну що, держали два шифротекста Y1, Y2. Значить, тут я один раз напишу, це в нас Е1, це в нас А, це в нас Е2. Так, зашифрував. Далі до цих шифротекстів додаємо гамму, як різницю. Так? Тут одержимо Y3, це Y1, це гамма, і Y4, це Y2, це гамма. І ось цю байду розшифровуємо у зворотній бік. Значить, тут буде V3, тут буде U3, тут буде X3, і тут відповідно буде V4, U4, X4. Ня? Так, дивіться тепер. Яке питання? Ваші протексти також будуть мати різницю альфа між собою. Ну і власне, якщо так подивіться.
зараз будемо це все виводити. Але ну, чому воно бумерангом зветься? По-перше, формою нагадую. По-друге, ідея в тому, що ми закидуємо у шифрування два тексти з різницею альфа, а потім воно повертає нам два тексти з різницею альфа. Ось після цих всіх перетворень. Так. Я ж це виходить. Дивіться, якщо ви подаєте два тексти із різницею альфа, ось тут, ну тут з імовірністю P1 ви одержите різницю бета. Згодні? Тобто U1 плюс U2 дорівнює бета із імовірністю P1. Далі, оскільки Y1 і Y3 мають різницю гамма, а V1 і V3, ну, це їх входи, ну, входи на ЄУ. Розучився розмовляти. Якщо ви розшифровуєте Y, ви одержуєте V, так? Відповідно, V1 та V3 будуть мати різницю φ із імовірністю Q. І так само V2 та V4 будуть мати різницю φ із імовірністю Q. Тобто у вас ось тут φ і ось тут φ. Різниця між цими двома парами. Не завжди, але я згадую неймовірність. Чому? Тому що тут ми зафіксували різницю гамма. Ми її туди ручечками внесли. Але що з цього випливає? Якщо ви додасте всі 4 вешки, ви одержите 0. Що у нас А – це афінне перетворення. Лемо, доведіть самостійно. Якщо у нас А – невиражена афінна булова функція, Ось, відповідно, якщо у вас ось тут бета,
то ймовірність альфа ми одержимо. О, ймовірність. Різниця альфа після розшифрування. Значить, тут шифруюче перетворення D1 і альфа ми одержимо з ймовірністю P2. X3 плюс X4 дивіться альфа з ймовірністю P2. А от тепер я відчуваю, що в мене замало дошки, і мені так, малюнок намалювали. Це головне, що тут є, це малюнок. Ось, ви його зараз витопите. Да? Треба витрати. Так, чи ні? Так, здається, мені цього вистачить. Так. А можливо, я потім про це пожалкую. Твердження. Якщо в усіх цих позначеннях всі події, які ми розглядали, є незалежними, то ймовірність того, що x1 плюс x2 плюс x3 плюс x4 дорівнює нулю. Ну, фактично, це те саме, що ймовірність, що x3 плюс x4 дорівнює альфа. Але тут нема альфа, що приємно, так? Буде дорівнювати p1 на p2 на q із кришечкою. До q із кришечкою це буде сума усіх фі ймовірності для шифру D2 одержати згадане фі у квадраті. Ось. Була хоче. Так. Доволі. Ну, перше, якщо всі події незалежні, то щоб одержати ось цю подію, то, ну, треба просто перемножити всі ймовірності, що у нас на шляху відбулося, так? Тобто маємо P1 на P2 на Q в квадраті. Того, що у вас різниця x3 до x4 дорівнює альфа, так? Але якщо подивитись, нам насправді ось це значення фі не важливе. Тобто нам важливо альфа, тому що ми подаємо два входи із заданою різницею, так? А нам важливо гамма, тому що ми перетворюємо шифротексти, так? Бета нам наразі ще важлива, тому що вона фіксує ось цю подію на вході в ефірне перетворення, яке ми потім ось тут вимагаємо таким самим. Так? Ось. Але нам не важливо якесь конкретне значення фі, нам важливо, щоб суми їх дорівнювали нулю. Тобто, що там було однакові значення. Відповідно, кожне значення фі в парі V1, V3 з'явиться з такою ймовірністю, і в парі V2, V4 з'явиться з такою ймовірністю. Треба перемножити і просумувати за усіма можливими значеннями, які там виникнуть. Довільне однакове значення фі, що там виникне, нас влаштовує. Ось. Ну, саме тому замість q квадрат можна взяти ось це q, яке суттєво більше, звісно. Бо q квадрат це лише один доданок в цій сумі. Ось. Ну і тому ми очікуємо ось таку ймовірність.
нашої події. Та? Тобто, що X3 і X4 будуть мати таку саму різницю, як X1 і X2. No. Ну, відповідно, що ми кажемо? Що якщо у вас ця величина є суттєвою, так, помітною з статистичної точки зору, то ми можемо побудувати розпізнавач для шифру. Ось, ну, сам використовувати цей бумеранг як статистику. Тобто бумеранг фіксується векторами альфа, бета, гамма. Бумеранг фіксується структурою шифру, тобто його декомпозицією на там, Е1, Е2 і середню частину, якої може не бути. Ось. І ймовірності визначаються цим розбиттям і нашими векторами. І все. От для коконата це спрацювало. Там ймовірності диференціалів класичних, вони там були дуже низькі всі. А ймовірність такого бумерангу була висока. Суттєво більша за ймовірність довільного диференціалу. Ну все, побудувало так на ключ останнього раунду. Поламали його. Ось. Ням. Зверни увагу на ось цю річ. Зараз повернемося. Так, що треба сказати? Так, ну давайте це зауваження. Так, значить, отак працює. Якщо є це P1, P2 кілька з кришечкою, ну, суттєво більше за ймовірність у випадковій перестановці. Так, далі. Оці частини Е1 і Е2 нашого шифру, вони не повинні бути однакові, взагалі кажучи. Якщо вони однакові, то у нас концерт тривіально як установлено. Ні. Ну, як то до того, що якщо у вас шифр із там 20 раундами, то не обов'язково тут 10 раундів, а тут 10 раундів. Можна розглянути 5 і 15, і для 5 раундів тут щось таке наклюнеться, так? А для 10 тут за рахунок того, що сума йде, також щось наклюнеться. Тобто у нас за постановкою атаки, за сценарієм атаки, ми ніде не вимагали, щоб це були ну, чимось схожі перетворення. Вони взагалі можуть бути різними, як в скіпджеку. Там перша половина раундів за одними формулами вчислюється, а друга за іншими. Ось. Але є суттєвий недолік. Для проведення атаки ви повинні вміти не лише шифрувати довільні повідомлення, а й розшифровувати їх. А ось ця модель, вона на практиці далеко не завжди доступна. Це ну, на практиці часто ситуація, у вас серваки щось шифрують, можете щось підсовувати. Ось. От із розшифруванням воно зазвичай те, що розшифровується, в ефір не виходить. Ось. Ну, добре, якщо у вас є пристрій, з яким ви можете робити все, що завгодно, або ключ не витягти. Але ну, насправді не часто так і була. Ось. Тому існує модифікація атаки бумерангів. Значить, вона називається Amplified Boomerang. Я вчора дивився, як це коректно перевести. Вирішив, що підсилена атака бумерангів – це коректний переклад.
От я картинку витер, тепер жовкою, так? Якщо в бумерангу класичному ми брали два тексти, шифрували, розшифровували, одержували два тексти з такою ж різницею, так? А в підсиленні атаці замість цього просто береться чотири тексти попарно заданої різницею, шифруються лише і дивляться, щоб на виході одержувалося те, що нам потрібно. Тобто ми тут з того, що x1 плюс x3 вирівнює альфа, о, вибачте, x2, так? І x3 плюс x4 вирівнює альфа, ми перевіряли, що буде потім y1 плюс y2 плюс y3 плюс y4 вирівнювати нулю. От. Ну, схема аналізу майже так само, ймовірності трошки відрізняються. Тобто тут буде не P2, а P1, таки би ви лише шифруєте. Тут Q тут буде з заміненими частинами. Ось. Є певні нюанси. Ну, ця атака, вона складніша. Тобто оцінки складності тут більше за атаку бумерангів. Ось. Але вона використовує лише шифрування, вона не використовує розшифрування. В цьому її перевага, так скажімо. Так, далі є ще один варіант. Ну, прикладати її як атака прямокутників, я не знаю. Ну, я назву англійською назвою. Знов таки, там на картинці, там прямокутник. Ну, то, власне, це атака прямокутників, це атака бумерангів, але ми не фіксуємо вже й бету. Тобто ми фіксуємо лише альфу і гамму. Альфа ось так, гамму ось так. А бета там всередині може бути довільними, і з цього також щось випливає. Є там певні методи аналізу, це такі статистики вже не в двох точках, а в чотирьох. Ось. І останнє дуже суттєве зауваження. Дуже суттєве зауваження. 2009 рік. Так. Шон Мерфі публікує статтю, де наводить для конкретних шифрів, для DES, для iOS, приклади конкретних бумерангів. Для деяких з якихось ця оцінка виконується, а для деяких не виконується. Тобто є бумеранг, для якого ми очікуємо ймовірність умовно 2 в мінус 20, а вона там 0. Тому що оці стики посередині шифра, вони забороняються з блоками. Ну, таблиця розподілення диференціалів з блоки не дозволяє такі різниці між собою. Ось. Про що це кажуть? Ну, знов таки. Умова теореми Вагнера, так, про яку Вагнер, до речі, не писав. Він просто писав. Воно буде з таким. Мав на увазі, що там все незалежно, що можна його множити між собою, як заманеться. Ось. Так от, насправді, що ми зробили? Ми усі умовні ймовірності, які в нас виникали, ми починали з x1, x3, всі інші події, вони залежали від цього, з чого ми починали. Там всі ймовірності умовні. А ми їх замінили на безумовні. Відповідно, ось ця оцінка – це в безумовних ймовірностях. Тому я формулюю це з припущення, що всі події незалежні. Ось. Так от, це припущення модельне, воно неадекватне. Ось. Ну так, Мерфі навів приклад бумерангів, для яких ймовірність – нуль. З точки зору криптоаналізу, ну, від цього ані холодно, ані жарко. Ну, ми довели, ну, скажімо, для захисту від атак бумерангів ми показали, що ось ця величина буде завжди дуже маленькою. Якщо вона не дуже маленька, а нуль, ну то й добре. Хоча, здається, можна побудувати якось атаку неможливою бумерангів, але бог з тим. Це ще складніше, ніж за все, що я розповів. Ось. Але вивід не в цьому. Вивід в тому, що якщо замінювати умовні ймовірності безумовними, то вони можуть бути як меншими, так і більшими. І відповідно, ось ця величина вже не може виступати адекватною оцінкою складності проведення цієї атаки. Тобто ми не гарантуємо, що всі бумеранги будуть мати саме таку ймовірність. Або меншу за неї.
Тому що ми зробили припущення, яке, ну, взагалі кажучи, не виконується. Може не виконуватись. А може виконуватись. Ну, знову. Мерфі навів і такі приклади. Ось. Ну, власне, про що це нам говорить? Ну, по-перше, що не можна обманювати математику. Вона дожене і помститься. Ось. По-друге, знов-таки, маємо все те, що мало з усіма узагальненнями диференціального криптоаналізу. Є метод. Метод якось працює. Соломи та паличок між собою, воно скручується, бац, ви одержали атаку, і вона іноді дає результат. Але ані гарантувати ефективність цієї атаки, ані гарантувати захищеність від цієї атаки в рамках оцих модельних припущень ми не можемо. Ось. Тому треба пам'ятати, треба аналізувати, треба застосовувати, використовувати. Але розуміти, що тут поки що про доказову стійкість не йдеться. Мерфі взагалі пише, що в нього стаття називається «Ваші бумеранги не повертаються». Ось. І він пише, що взагалі усі оцінки складності проведення атак бумерангів, усіх роботах, починаючи з Вагнера, треба переглядати. Тому що вони ґрунтуються на модельних припущеннях, які не виконуються. Ням? Можна питання? А от таке враження, що от там люди там вірять, там, наприклад, в те, що там якісь шифри є неприступними, так, там, такі як той же АЕС, так? От, ну, вони це вірять на основі там, того, що вони не важливі там, до лінійного, інтегрального, диференціального криптоаналізу. От, чи можливо теоретично виникнення якогось іншого типу атак, який, скажімо, буде ламати це все? Все можливо. Все можливо. Останній приклад такого роду – це 2002 рік, алгебричні криптоатаки. Взагалі алгебричний криптоаналіз. Тобто, ну, вся теорія побудови потокових шифрів, ну, виявилась, ну, нестійкою. Ну, французи до чого додумали? Що ну, це там схема нелінійної фільтрації, скажімо так, які там задавали. На виході системи булевих рівнянь великого степеня, так? Ну, виявляється, що там можна її на щось домножити, що там вся степінь падає щонайменше вдвічі. Ось. Анулятор якийсь зробити ось. А якщо функція невдало підібрана, то не вдвічі, а там до другого степеня, до першого степеня. Ось. І були шифри, конкретні потокові шифри, які на практиці використовувалися, які цим методом взяли і поламали. Там де є крипт, зокрема. Ось. Тобто тут до цього методу криптоаналізу ну, не були пристосовані. Так? Потокові шифри наразі вже пристосовані, вже там це обов'язкова вимога захисту та алгебричних. Потім пішли трейдофи, ну це знов таки ну, баланс час-пам'ять, так? Ну, обчислювані ресурси вже досягли того рівня, що треба враховувати можливість просто зламу там, стану потокових шифрів тупим перебором. Так? Внесли ще один рядочок, щоб захист від трейдоф атак. Так? З диференціальним криптоаналізом, ну так, коли почали ДЕС ламати в 91-му році. Ну, ДЕС не ламався диференціальним криптоаналізом. Ось. І потім взяли Дона Копперсміта, ну, керівників групи розробки, затиснули в кут на одній з конференцій. Він зізнався, що так, вони в 70-х роках знали про цей метод. Тому вони побудували з блоки так, щоб від нього захиститись. Ось. А коли наступного року Мацуї вигадав лінійний криптоаналіз, то виявилося, що про цей метод вони не знали. Ось. І там десь в якомусь із блоці там була лінійна апроксимація висока. І довгий час лінійна атака на ДЕС була найкраща. Ось. Наразі там її там ще підсилили якось. Ось. Ну це завжди, завжди йде. Тобто раніше вважали, що можна ключовий розклад робити дуже простим. Зараз є класи атак, до речі. Вони дуже маленькі, тому що часу взагалі нема. Атаки на пов'язаних ключах. То
Тобто це диференціальні атаки, але ми розглядаємо різниці не між вхідними даними, а між ключами шифрування. Або і між ключами, і між вхідними даними. Ось. Концепція така сама, статистики будуються такі самі. Дивовижне розуміння, що аналітик не може, ну, не знає ключ, не може ним маніпулювати, пояснюється тим, що такий клас атак вигадали для зламу криптографічних протоколів, яких ключі шифрування генерували за певна схема. І оця схема може бути погана. Шифр може бути дуже хороший, а схема може бути дуже погана. І, власне, це перша версія вебу. Так зламалась, бо там було шифрування АЕСом, але ключі шифрування, я боюсь помилитися, але здається, там плюс один до попереднього ключа шифрування. Ось. А в АЕСі ж схема розгортання раундових ключів, вона дуже проста. А чому вони так змінили? Ну, для простоти реалізації. Ну, воно не змінило. Ні, ще раз. Це схема генерування ключів шифрування у протоколі. Так? Ось. Тобто це вони не змінили. Шифр не змінювали. Розгортання. Так. Ось. І, відповідно, аналітик знав, що у вас там, якщо йде два шифрування поруч, то там між ключами різниця одиничка. Самі ключі він не знав, але він знав, що там різниця одиничка, він знає там відкриті тексти, шифру тексти. І з цього він одержав цього. Ну, веб-1 зламали. Чому зламали на практиці? Ось. Зараз там вже не перша версія, друга чи то третя, і там вже там все не так. Там вже більш надійно. Чи другу, здається, також не пам'ятаю, то можемо якось ерунди розповісти. Але ну, тут є модель. Так, ця модель дуже лояльна до аналітика. Він може взагалі майже все. От тільки що ключ не може підглянути у середині пристрою шифруюча. Вона залишається екзотикою, тому що не завжди ви можете знати, що у вас ключі повинні мати саме ось таку зміну. Так? Тобто там атаки, типу, а от нас ключі, скажімо, відрізняються там у 3, 5, 14 бітах. Ну, на практиці, щоб дочекатись того моменту, коли у вас буде два ключа з такою різницею, ви можете чекати ось сесію, так? Але, вони є, про них також треба пам'ятати. Ну і тому наразі сучасні шифри, схеми розгортання раундових ключів, вони гарантують, що ось такі залежності між ключами прості, вони будуть нівельовані. А є з цього не гарантує? Ну, в АЕС половина атак на АЕС, вона гарантується на тому, що дуже проста схема розгортання ключів. То можна ці різниці, які йдуть між ключами, погасити різницями, які йдуть між відкритими текстами. Бо велика локсориться з раундовим ключем бац, і ця різниця зникає значно нічого. Ось. А якщо взяти схему розгортання ключів національного стандарту шифрування шифру Калина, то там і живий є, та завідають мертвим. Бо там, власне, там же ж використовуються ці псевдовипадкові перетворення, побудовані на трираундових СП-мережах. Спочатку на трираундових СП-мережах, потім на трираундових СП-мережах, потім ключ шифрується ключем, потім ним шифрується константами. Ну, але ці атаки вже не працюють. Бо там навіть подивитись, во що перетворюються оці вхідні різниці на раундових ключах, вже дуже складно. Майже неможливо. Якось так. Ням. Тоді знову перерва.